січні співробітник СБУ з Луганщини готував вибух на залізниці. Як вдалося запобігти теракту? Ватикан офіційно сповістив католицький світ про створення православної церкви в Україні та обрання її предстоятеля. Плани уряду на наступний рік. Кабмін виділяє кошти для метро на Виноградар. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», в студії Олекса Кіпкала. Контррозвідка СБУ попередила диверсію на залізниці в Харківській області. Злочин готувало так зване Міністерство державної безпеки ЛНР, підконтрольне спецслужбам Російської Федерації. Напередодні правоохоронці затримали зловмисника, який за завданням псевдоспецслужби заклав вибуховий пристрій під залізничним полотном і на відстані 30 кілометрів від закладки активував її через мобільний телефон. У ході спецоперації контррозвідники СБУ заздалегідь замінили вибуховий пристрій на муляж та попередили диверсію. Затриманим диверсантом виявився житель Луганщини, який раніше воював на боці бойовиків. Також співробітники СБУ встановили організатора диверсійного акту. Він зараз перебуває в розшуку. Це Дубровкін Єгор Геннадійович, 76-го року народження, уроджений Саратовської області Російської Федерації. На даний час ця особа є співробітником відділу контррозвідки центрального апарату псевдоспецслужби. Прикро, але це колишній співробітник управління Служби безпеки України у Луганській області, який у 2014 році зрадив військовій присязі та вступив до лав псевдоспецслужби. По вказанням МГБ ЛНР должен був зробити диверсію під взрив. Под железное дорожное полотно положил взрывчатку, взял мобильный телефон и направился в сватовский блокпост. Проехавший блокпост, я набрал указанный номер на телефоне, то есть взрыва не произошло, должен был за это получать, получал денежное вознаграждение. Наразі затриманому диверсантові оголосили підозру про скоєння злочину. Йому загрожує позбавлення волі від 8 до 15 років. На лінії зіткнення з кремлівським окупантом на Донбасі від початку доби до 6 вечора штаб об'єднаних сил нарахував 7 ворожих обстрілів. В оборонцях Новотошківського на Луганському напрямку посіпаки Путіна двічі гатили з артилерії калібру 152 та 120 мм, а захисників Славного і Авдіївки на Донецькому напрямку та Лебединського, Чермалика і Павлополя на Маріупольському ворог обстріляв з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. А втрат з боку українських бійців не було. Вогнем у відповідь об'єднані сили придушили активність окупанта. Держприкордонслужба України проводить збори резервістів силових структур. Навчання проходять на базі головного центру підготовки особового складу на Черкащині. Учасники зборів тренуються влучно стріляти, вправляються у тактичній медицині та рукопашному бою. Також вчаться орієнтуватися на місцевості та опановують алгоритм дій у разі виявлення невідомих слідів на прикордонній ділянці. Практика, те, що нам знадобиться, якщо буде бій. І, скажімо так, все на досить високому рівні. Тобто нас і забезпечують всім, і відношення. Саме головне, яке тут зараз до нас відношення. Тактична підготовка. От ми зараз на полігоні, от готуємося, стріляємо. Плюс захват, там, операція, там, машин на посту. Заборона на ввезення російських товарів в Україну продовжили до 2020 року. Таке рішення уряд сьогодні на своєму засіданні ухвалив без обговорення. Нагадаю, заборона поширюється на продукти харчування, косметичні засоби особистої гігієни, продукцію хімічної промисловості для сільського господарства, а також залізничне обладнання. Офіційний портал новин Ватикану 17 грудня повідомив про обрання митрополита Епіфанія предстоятелем автокефальної православної церкви в Україні. За словами архієпископа Євстратія Зарі, фактично це знак того, що відповідно до порядку екуменічного діалогу із православними церквами, нова українська церква набуває для Ватикану суб'єктності, зазначив владика на своїй сторінці у Фейсбуці. Він додав, що це вельми болюча новина для московської патріархії і дуже вагома для католицького і всього християнського світу.
Тепер про плани Кабінету міністрів на наступний рік. Традиційно найважливішим вектором діяльності уряду буде безпека і оборона України. Зокрема, прем'єр-міністр Володимир Гройсман обіцяє повністю забезпечити армію усім необхідним та впровадити авіацію у систему МВС та ДСНС. Про це сьогодні глава уряду розповів, представляючи 5 пріоритетів роботи Кабміну на 2019 рік. Пріоритет перший – це підсилення економічного зростання в 2019 році. Пріоритет другий – це ефективне врядування, державне управління. Пріоритет третій, який є одним із наших ключових – це розвиток людського капіталу. Пріоритет четвертий – це верховенство права і боротьба з корупцією. І пріоритет п'ятий – один із самих фундаментальних – це питання безпеки і оборони. Не обійшов сьогодні увагою уряд і столицю. У програмі інфраструктурного розвитку регіонів Кабмін вирішив виділити 2,5 мільярди гривень для будівництва метро на Виноградар. Армія подібна до НАТО і святкування дня народження Бандери на всеукраїнському рівні. У Верховній Раді розпочався останній цьогоріч пленарний тиждень. Сьогодні народні депутати ухвалили в першому читанні законопроект щодо впровадження в українському війську стандартів Північно-Атлантичного альянсу. Також парламентарі затвердили пам'ятні дати на наступний рік. Так вся Україна відзначатиме 90-річчя патріарха Філарета, 75 роковини депортації кримських татар з Криму, 100-річчя з дня проголошення акта Злуки УНР та ЗУНР та 110 років з дня народження Степана Бандери. Внесли до порядку денного і законопроекту щодо продовження мораторію на продаж землі, довкола якого тривають палкі дискусії. Це питання мають розглядати у четвер. Розпродати українську сільськогосподарську землю в той час, коли в країні панує хаос, корупція, рейдерство, коли практично знищено фермерство, це буде найбільшою, найсуттєвішою зрадою, яка взагалі може бути. До слова, мораторій на вільний продаж землі сьогодні діє лише у 5 країнах світу – на Кубі, у Венесуелі, Конго, Північній Кореї та в Україні. Сьогодні близько 1500 організацій, підприємців, банків і незалежних аграріїв заявили про бажання кращої долі для нашої країни. Застерегти народних обранців у земельному питанні деякі з них вирішили просто під будівлею парламенту. Активісти розгорнули плакати, на яких Верховна Рада зображена на Марсі. Такою далекою від українських реалій вона видається підприємцям. Коли запитує, чому ми бідна нація, тому що ми не можемо капіталізувати найкращі чорнозьоми в світі. Ця земля належить власникові вже сьогодні. Просто це нелегально і це схема. Ми пам'ятаємо продрозверстку, голодомор, нове покріпачення у колгоспах. Все це робили люди, які говорили, земля вам не потрібна, вам нічого не потрібно, віддайте все нам. Земля не повинна належати партії і правительству, земля повинна належати людям. Київрада підтримала запровадження нових і продовження багатьох соціальних програм на наступні роки. Зокрема, на турботу витратять більше 9 мільярдів за 3 роки. У наступному передбачено понад 3 мільярди гривень. Кошти витратять на допомогу пільговикам, компенсацію пільгового проїзду перевізникам, оздоровлення дітей з інвалідністю, а також дітей учасників АТО і об'єднаних сил. З наступного року у столиці запрацює нова програма адаптації міста до потреб людей з інвалідністю. Ухвалили депутати і оновлену програму «Освіта Києва», «Столична культура» та «Молодь та спорт столиці». Майже на 3% за тиждень у столиці зросла кількість хворих на грип та ГРВІ. За минулий тиждень медики зафіксували симптоми гострої респіраторної вірусної інфекції у понад 15 тисяч киян. Утім, показник захворюваності поки нижчий за епідпоріг майже на 40%. Департамент освіти та науки КМДА повідомляє, що наразі у 16 класах 8 столичних шкіл призупинили навчання. Який вигляд має фронтова тиша? Наскільки близько до війни? Які вони, волонтери і добровольці, яким залишиться у нашій пам'яті Іловайськ? Відповіді на ці та інші питання 5 років історії України очима ілюстратора Нікіти Тітова. Символічна серія робіт митця із 25 плакатів, присвячені революції Україні і війні. Про мистецтво бути небайдужим. Арман Лазарян.
Революція гідності, трагедія під Іловайськом, долі політв'язнів, режим так званої тиші, пам'ять про загиблих в АТО, історії патріотизму, добровольців і волонтерів. 5 років з життя України. Колекція із 25 робіт Нікіти Тітова нагадують своєрідний репортаж. Художник зізнається, щодня надихається, продивившись стрічку новин у соцмережах. Я відчуваю, що я просто не можу пройти мимо цього. Плакати саме це дуже простий засіб зробити все швидко, але донести цю думку максимально сконцентровано. Каже, колись його плакати мали набагато ширшу тематику, та от після подій на Майдані в 14-му вже ніщо, крім долі власної країни, не бентежило. Нікіта згадує, тоді відчув, що боротьба за справжню незалежність буде тривалою і страшною. Скільки до війни одна з його робіт, що особлює все сьогодення. Побачив дорожній знак, там Дніпро, Харків, я подзвонив якраз Руслану Горовому і питаю, слухай, друже, а скільки? Від Києва до війни. Він сказав, 700 кілометрів десь так, да, в Діївці. От саме так виник цей плакат, просто як нагадування всім людям, які живуть легко і безтурботно, що в країні все, війна зовсім поруч. Серед усього доробку Нікіта має улюблену роботу. Вільна символізує все, у що вірить сам митець. Добро таки перемагає. Взагалі моя творчість не політизована, але це творчість українця, яким я почав себе відчувати саме з часів Майдану. До того я був просто громадянин, а зараз я вже відчуваю себе українцем. Творчість Тітова повчальна, він застерігає своїх сучасників. Без єдності нема країни, а без пам'яті нема народу. Чи потрібно зберегти пам'ять? І от якраз Нікіта на одному з своїх плакатів «Пам'ять», він якраз про це говорить, що пам'ять вона дуже швидко стирається. На жаль, каже Нікіта, у рідному Харкові серед митців він майже не знаходить однодумців. Позиція багатьох сучасних культурних діячів, спортсменів і акторів бути поза війною і політикою хибна і навіть лукава. Війна – це те, що зачіпає кожного і всіх, що оголосити себе поза війною, оголосити себе поза політикою не означає опинитися поза війною, поза політикою, тому що, на жаль, навіть таке оголошення теж є елементом цієї війни і, на жаль, це ставить тих людей в розряд тих, хто радше не підтримує Україну. Проникнутися революційними спогадами про шлях свободи може кожен. Роботи Тітова знайшли своє місце у вітринах «Укрінформу». Згодом плакати помандрують і до інших українських міст. Арман Лазарян, Володимир Плішаков, телеканал «Київ». Вифлеємський вогонь миру українські пластуни сьогодні передали президентові Петру Порошенку. Традиційно символ Різдва скаути з Відня та Кракова естафетою передають українським побратимам вже більше 20 років. Запалюють вогонь миру від лампадки на місці народження Ісуса Христа у Вифлеємському храмі Різдва у Палестині і розвозять по всьому світу. Сьогодні ж пластуни доправили світло миру і до Михайлівського Золотоверхого монастиря. Звідси скаути з усіх куточків України розвезуть його по своїх містах і селах. Також протягом усіх різдвяних свят віряни зможуть запалити свічку від Вифлеємського вогню і принести у власну оселю. Серед наших скаутів дуже багато волонтерів, які згодом у розрізі різних соціальних акцій будуть передавати це світло миру людям, які, на жаль, мають залишатися лише вдома, одиноким людям або людям похилого віку, які самотні. Це світло миру буде передаватися їм, адже він є символом, таким об'єднуючим символом добра. І перед новорічними святами це дуже важливо, аби ніхто не відчував себе самотнім. Скаути сьогодні засвідчили єдність. Вони все зробили для того, щоб через цей вогонь миру певним чином об'єднати всіх нас в одну сім'ю, в одну родину. Ми цим вогнем ділимося один з одним і таким чином виявляємо єдність між собою. Тобто християни передають вогонь миру з Вифлеєму один одному, таким чином виявляють єдність. Різдвяні дідухи, новорічні іграшки минулих століть, ялинкові прикраси різні за формою та технікою виконання. У Державному музеї іграшки відкрилася святкова виставка «Лише взимку так буває». У новорічно різдвяній колекції представили понад 1300 прикрас. Родзинкою та унікальністю цьогорічної виставки стала родинна колекція новорічних іграшок, яку збирали цілими поколіннями. Ця колекція, вона збиралася 4 поколіннями однієї сім'ї, однієї родини. Ще з мого прадідуся, мабуть. Скільки я себе пам'ятаю, і мати, скільки себе пам'ятає, вона 30-го року народження,
Я пам'ятаю ці іграшки, які завжди були з нами, як добрі друзі. В нашому музеї в колекції взагалом більше, ніж 19 тисяч іграшок. Ця колекція збиралася з 1936 року. Цього року ми вирішили поєднати новорічну виставку з постійною експозицією, щоб іграшки змогли зустрітися з новорічними прикрасами. І ми створили їм Новий рік також. До кінця січня у нас можна буде відвідати цю виставку, подивитися, ми запрошуємо. Шаленим музичним драйвом обіцяють вразити пасажирів литовища Бориспіль наприкінці тижня. Цієї неділі там відбудеться концерт Олега Скрипки та українського етнопроекту «Легранд Окестра», присвячений новорічним святам. Вхід безкоштовний, але організатори просять записатися на подію та обіцяють зареєстрованих глядачів безплатно доправити на концерт зі столичної станції метро «Харківська» або з центру міста Бориспіль. Кіно про українського хлопчика з Донбасу увійшло до короткого списку «Оскар» у номінації «Найкраща повнометражна документальна стрічка». Фільм під назвою «Віддалений гавкіт собак» знімав у 2015-17 роках у селі Гнутове на Донеччині Данське режисер Саймон Лерінг Вілмонт. У сюжеті – життя 10-річного хлопчика та його бабусі неподалік від зони бойових дій. Кіноробота вже отримала 25 нагород у світі і тепер у списку 15 найкращих документалок. А п'ятірку номінантів на «Оскар» назвуть у січні. Що ж, на цю годину в мене все. Інформаційний підсумок дня підіб'ємо о 21-й, а ефір телеканалу «Київ» продовжить мій колега Роман Сагай з новинами спорту. Не перемикайте. Ну, вітання на телеканалі «Київ». Найцікавіші новини зі світу спорту. Жозе Моуріньо більше не головний тренер Манчестер Юнайтед. Керівництво «Червоних дияволів» ухвалило рішення звільнити особливого через невдалі результати. Про це Манчестер Юнайтед повідомив на своєму офіційному сайті. Найближчим часом буде призначено виконувача обов'язків головного тренера, який керуватиме командою до кінця сезону. Як повідомляє видання The Sky Sports, обов'язки тимчасового головного тренера буде виконувати легенда манчестерського клубу Майкл Карік. За інформацією The Guardian, Жозе Моуріньо отримує компенсацію за звільнення у 15 мільйонів фунтів стерлінгів. А у баскетбольній чоловічій суперлізі України «Хімік» і «Дніпро» визначали, хто захопить лідерство у регулярному чемпіонаті. Рівна боротьба на майданчику в Южному точилася протягом усього матчу. Відтак, інтрига не згасала до останніх секунд. Драматична розв'язка настала під завісу гри. У «Дніпрян» знову проявив снайперські якості Мішула, але так само влучно діяв американський легіонер господарів Едвін. Результативно обстрілюючи кільце Дніпра здалеку, третім поспіль влучанням він відповів на триочковий Мішули, зрівнявши рахунок 92-92. А у завершальній атаці за мить до сирени американець закинув із середньої відстані. 94-92. Хімік захопив лідерство у суперлізі. Ми все время хотим нав'язувати сопернику в'язку защиту, і, к сожалению, поки ми не можемо ее найти, мы не защищаемся, мы не управляем нападением, мы просто ждем, когда соперник смажет. Сегодня соперник не смазал, и нам достаточно было пропустить один бросок для того, чтобы проиграть игру. Все складывается из мелочей, и очень важно быть сфокусированным всегда, независимо от того, играешь ты с лидером чемпионата или играешь ты с середняком или с командой, которая находится там чуть ниже. Всегда нужно выходить и доказывать і показувати свій максимум. А от українку Дарину Білодід визнали кращою дзюдоїсткою світу у ваговій категорії до 48 кілограм. В оновленому рейтингу Міжнародної федерації дзюдо наймолодша чемпіонка світу в історії впевнено лідирує, маючи перевагу 17 пунктів перед найближчою суперницею – дзюдоїсткою з Монголії Уран Цехцех Мунгбат. А щодо інших успіхів українських спортсменів можете дізнатися у випуску о 21-й. А далі ефір телеканалу «Київ» продовжить програма «Київ Лайф».
Дякую, що не примикаєте. Це телеканал «Київ», програма «Київ Лайв» триває. І будемо говорити про таке. Отже, під кінець року у Верховній Раді вкотре має постати питання продовження мораторію на продаж землі. Нагадаю, що заборона на продаж земель сільськогосподарського призначення була запроваджена ще у 2001 році. З 2002 мораторій почав діяти як тимчасовий захід з метою забезпечення нормативного врегулювання земельних відносин, створення інфраструктури ринку землі, після чого парламент неодноразово його продовжував. Ну і знаєте, сталося так, що тимчасове набуло постійний статус. Як буде далі, будемо з'ясовувати з нашими поважними гостями. Сьогодні у цій студії Леонід Козаченко, народний депутат України, член депутатської фракції партії «Блок Петра Порошенка», голова підкомітету з питань економічної і фінансової політики в промисловому комплексі Комітету Верховної Ради України з питань аграрної політики та земельних відносин. Мої шанування. Доброго вечора. Також Іван Заєць, народний депутат попередніх скликань, міністр екології та природних ресурсів України у 2000-2001 роках. Вітаю вас. Доброго. І має долучитися до нас Мар'ян Заблоцький, заступник голови Української аграрної асоціації. Закликаю і вас долучатися, шановні глядачі, 223-09-71. Ставте запитання, висловлюйте свої думки, будемо чекати на ваші дзвінки. Ну і що ж, звичайно, звертаюся до нашої інтернет-аудиторії, користувачів Facebook, Twitter. Ставимо запитання вам наступним чином. На вашу думку, чи відмінить нинішня Верховна Рада мораторій на продаж землі? Так, ні, і, можливо, такий варіант землю взагалі не можна продавати, на вашу думку. Ну що ж, будемо розпочинати. Ну і, власне, принагідно, одразу ж хочу ще й запросити одного гостя, Мар'ян Заблоцький, заступник голови Української аграрної асоціації. Вітаю вас, добрий вечір. Панове, ось питання землі, воно ж стосується не лише селян, людей, у яких, скажімо, є там діляночка якась. Воно ж фактично актуальне для кожного з українців. І для українця великого міста, містечка, відповідно, селища. Це питання вже дійсно багато років і обговорюється. Багато було думок сказано. Менше з тим, знову ж таки, воно постає на порядку денному не лише Верховної Ради, а й на загальноукраїнському. Як ви вважаєте, буде все-таки продовжений мораторій чи ні? Спілкувалися з колегами, так само і в парламенті, різні думки і формати самого ринку землі, ми їх обговоримо. Прошу, будь ласка. Я думаю, що буде продовжений мораторій на один рік. Таке рішення сьогодні прийнято профільним комітетом Верховної Ради. І це задовольняє більшість тих сил, які знаходяться в парламенті, політичних сил. А також це наразі задовольнить і представників громадськості, які схвильовані тим, що маємо. Складна ця ситуація може бути вирішена впродовж наступного року, маючи навіть на увазі ті політичні такі складнощі, в яких ми будемо, тому що вибори президента, парламентські вибори, не просто приймати рішення, але це може навіть допомогти, тому що ті політичні лідери, ті популісти, які кажуть, що ми вирішимо всі питання, будь ласка, вирішуйте. Якраз прийшов час прийняти рішення. Вирішуйте, ви йдете на вибори, ось більшість, але якщо ми говоримо про більшість, кажемо референдум. Дійсно, це стосується кожного українця. Але все-таки, в першу чергу, це стосується того, хто на ній працює, на цій землі. Якщо ми будемо запитувати усіх українців, то не буде об'єктивного підходу. Тільки той, хто працює на землі, той, хто буде працювати на ній, тільки ці люди мають першими визначитись, як бути далі. Зрозуміло. Пане Іване, окрім, звичайно, тут політичного рішення, звичайно, паралельно має йти і економічне рішення, і обґрунтування, тому що без цього ніяк. Бо, умовно кажучи, повністю віддати цю тему в площину політики, ну, вона там може і залишитися ще надовго. Політика – це, як казали колись, суть – концентрований вираз економіки. Тому політик має керуватися економічними мотивами, він має керуватися мотивами культурологічними, він має розглядати сьогодні сільськогосподарську землю у справжньому тому розумінні ресурса, національного ресурса, а не в вузькому, тільки бізнесовому. Якщо виходити із такої моделі, то що би зараз не зробили, чи продовжили мораторій 1 січня, чи відмінили мораторій, буде погано. А найбільше буде погано, якщо його відмінити. Це буде повна катастрофа. Чому? Тому що сьогодні влада, яка керується олігархами, великими крупними агрохолдингами, вертикальними так званими цими структурами, вона все робила вже впродовж 15-20 років, щоб не підготуватися до
відміни мораторію. А для цього що таке означає підготуватися? По-перше, треба думати не тільки про того, хто продає землю, бо в нас будуть тут всі будуть плакати про те, що ми так турбуємося за власника паїв і тільки за власника паїв, а треба думати про того, хто може купити цю землю, чи має він кредити, чи має там якісь інші можливості і так далі. Це перше. Тобто створити фермера треба. Так от, наша влада упродовж багатьох і багатьох років проводить дискримінаційну політику по відношенню до фермерства. І замість того, щоб розвивався фермерський рух, щоб розвивалися господарства сімейного типу і створювали величезну кількість робочих місць і піднімали доходи селян, все це блокується. Отже, не підготовлені, тому що не маємо фермера, не маємо навіть політику на розвиток фермерства. Це перше. Друге, треба інвентаризувати землю. Врешті-решт ми маємо знати, а що в нас є? Хто володіє теперішньою землею, хто вже здійснив акції усуперед закону, хто прихопив фактично величезний масив, цього теж немає. І я думаю, що мої колеги мене підтримують, що інвентаризації суцільної немає і не хочуть проводити. При теперішніх засобах інформаційних це можна зробити впродовж півроку, якщо мати на це політичну волю і бажання. І третє, наприклад, ненаповнений державний кадастр. Я чув нещодавно по телебаченню, по-моєму, чи від голови колишньої обласної ради Київської, чи адміністрації, про те, що тільки 60% паїв занесено у державний кадастр. Я вже не кажу про інші земельні ділянки. Тому вони все роблять для того, щоб не підготуватися, але одночасно засовують квазі-механізми ринку землі, наприклад, такі як емфітевзис, мова йде про використання чужої земельної ділянки, і багато-багато інших таких механізмів, які дозволяють їм от консолідувати в руках людей, які мають гроші і більш нічого, і не дивляться на землю інакше, як на продукт визиску селян і спекуляцій. От така ситуація. Тому я завершую. Я думаю, що треба ставити питання не про мораторій. Треба ставити питання, яким чином підняти життя селян сьогодні, яким чином сьогодні реформувати сільське господарство, чи в межах тієї парадигми, яку нам насадили через агрохолдинги, чи все-таки через формування фермерського устрою у аграрній сфері. Європа пішла через формування фермерського устрою і навіть застерегла своє суспільство, так як це зробила Польща, наприклад, через Конституцію. Там записано в Конституції, що основою аграрного устрою Польщі є сімейне господарство. Там не може в принципі бути холдинга. Тому той, хто плачеться сьогодні за людей, що селяни бідні, вони справді бідні, і це гірко визнавати, що треба їм, можливо, продати свій пай для того, щоб там дитину вивчити, чи, наприклад, полікуватися, влада має думати, як підняти доходи селян сьогодні через фермерство, через послуги, через кооперацію, через різні речі. Тому це підміна понять. Замість того, щоб говорити про структурну реформу, яка породить нам господаря, тобто власника і людину, яка живе на цій землі, все зводиться до мораторію, все зводиться до того, щоб дати можливість тим, хто має величезні гроші і жодним чином не пов'язаний із землею, от фактично розорив сьогодні село і наше господарство. Тому треба змінити наші акценти у нашій політиці і говорити про ту реформу, яка породить господаря, тобто власника і людини, яка живе на цій землі. Зрозуміло. Мар'яне, ваша думка стосовно, ви підтримуєте продовження мораторію, чи ж, власне, за те, щоб його відмінили? Я, власне, сьогодні був одним з організаторів акції під Верховною Радою, до речі, першої в своїй роді, яка наполягала на скасування земельного мораторію. Але можемо сказати одразу декілька речей. Перше, не існує ніякого терміну закінчення мораторію. Те, що вам кажуть, що його продовжують, вам просто кажуть неправду. Тому що в законі чітко пише, що все одно мораторії діє, допоки не приймуть окремий закон. І те, що народні депутати стараються далі зробити, це продовжити своє неробіння над цим законом. Вони просто останні 5 років нічого суттєвого не зробили в плані напрацювання відповідного закону про обіг земель, про всі ці хороші речі, які вам зараз розказують. І кажуть, ми ще рік точно нічого не збираємося над цим працювати. Я переконаний, що мораторій потрібно скасувати. І поясню вам чому. Ну, по-перше, це питання купівлі-продажу земель, це не є питання вас, це не є питання ваше. Це є питання людини, яка ця землю має власність. На 7 мільйонів людей отримали землю в приватну власність, сільськогосподарську.
Ви зараз кажете, і переважно це літні люди, переважно це якась бабуся в селі, якій ми зараз кажемо. Знаєте що, бабусю? А не можна вам продавати землю. А не можна, тому що ми ще тут собі подумаємо про сімейне фермерське господарство, про наш устрій. А вона вам каже, а ви знаєте, що, ну, мені взагалі-то гроші на ліки потрібні, в мене 1700 гривень пенсія. Бачите, як я це все передбачу. А пай, землю, я можу продати тисяч за $20. Так. Але приходять шановні можновладці і кажуть, ні, бабусю, ви глупі, ви не розумієте. Живіть на свою пенсію по 1700 гривень. Це гроші ви не побачите. Ну і що, якщо ви скоро помрете? Це не наші проблеми. Робіть собі, що хочете. Питання мораторії – це питання розпорядження приватної власності. Приватна власність – це святе. Якщо ви не захищаєте приватну власність, то може бути порушена приватна власність на будь-що інше. Зрозуміло. І мають місце такі думки. І я думаю, що і деякі глядачі теж можуть погодитися. Пане Леоніде, погодьтеся. Ну, дійсно, слухає там, скажімо, нас бабуся або ж дідусь, сімейна пара. І розуміє, що в них є ця земля, але ж розпорядитися вони нею не можуть. І, звичайно, що вони ось свою думку, точніше, ось такі думки підтримують. Ну, дійсно, тут є проблема велика. І в світі, кажуть, всього 17 країн, в яких немає приватної власності на землю. Україна, на жаль, належить до них теж, до цих країн. Тому, безумовно, нам треба приймати рішення, і тому, що бабуся помирає і не може прожити трошки довше, тому що вона має такий актив, не може продати. І з інших причин, тому що земля може бути дуже серйозним активом, який дасть можливість залучати довгострокове кредитування для аграрної галузі, якого в нас немає. Якщо оцінити землю по середній ціні, яка в Європейському Союзі, то я не хочу лякати глядачів, тому що ця сума перевищує 200 мільярдів євро, яку можуть аграрії використати для того, щоб примножити те, що вони сьогодні мають. А нам треба всього 70 мільярдів для того, щоб ми втричі збільшили валове виробництво продукції. Я не кажу врожайність втричі, валове виробництво продукції. В основному поглибити переробку. Тому питання ринку землі, воно давно назріло. Тут тільки я з Мар'яном трошки не згодний. В чому? Ми робили минулого тижня засідання в Аграрній раді комітету, який створений комісією, перепрошую, яка створена для напрацювання цього закону про обіг землі. І там виступали юристи, які сказали, що в нас виникає колізія. Є мораторій, закінчується, де і у законі в чому написано про те, що 14-му пункті перехідних поки не буде прийнятий перехідних положень, якщо не прийнятий так, закон про обіг, то ринку немає. Але так, в іншому законі про реєстрацію речових прав написано зовсім інше. Я зараз не можу процитувати положення саме цього закону, але суть полягає в тому, що будь-які речові права можуть реєструватись і перерухатись ці речі без обмежень. Тобто є два закони, виникає колізія. І є рішення Європейського суду про те, що ми не можемо забороняти обіг землі або приватизацію землі. І все це створює те, що називається колізію. Завтра будь-хто і як-хто може з 1 січня починати хватати, купувати цю землю, і потім не можеш в судах створитися прецедент, коли ті, хто викуплять в такий спосіб, в судах потім докажуть, буде прецедент, і в нас буде неконтрольована ситуація. Це найгірше, що може статись. Я і на себе в тому числі беру відповідальність. Хоча я з першого дня, от тільки був причетний до громадської діяльності, до політики, завжди казав, що ринок землі нам треба відкривати. Давним-давно, більше, майже 20 років тому, вперше я це публічно, можна знайти навіть зараз ці виступи, сказав. Але наразі от створити оцю колізію з 1 січня ми не маємо права. Тому краще на рік максимум. Дехто каже на півроку, але дійсно тут політичні, які в нас будуть обставини дуже складні, що можна не встигнути. Але на рік, якщо прийняти рішення, і нехай Мар'ян виходить потім так під Верховну Раду, але не 17 людей сьогодні, ви всього там 17 чи 18 було, мала кількість. Більше і було, рішення буде прийняте, про закон про облік землі буде прийнятий. І не треба цього боятися. Головне, щоб подавляюча більшість, дві третини тих, хто буде зараз обговорювати, це представники громадськості, це власники цих земельних паїв мають брати участь у обговоренні, це депутати, безумовно, представники влади виконавчої повинні взяти участь. Ми можемо це все швидко зробити. Я впевнений, що ми це зробимо,
Якщо Мар'ян завтра буде стояти з тією кількістю людей, як кажуть, як грім гряне, почули, то перехрестимось, так? І це буде зроблено. Даруйте, дзвіночок є у нас, глядач телефонує. Добрий вечір, ви в ефірі, говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Слухаємо. Є така думка, що продати землю можна тільки один раз, а здати цю землю в оренду можна багато разів. А отримати гроші і за те, і за інше однакові. Що за продаж, що за оренду можна однаково. Дякую за увагу. Ну, я скажу, зрозуміло. Що вартість оренди приблизно, це така загальноприйнята норма, складає 1/10 від вартості землі. Mm-hmm. Тобто отримати від оренди, якщо 10 років ти передаси в оренду, і Іван буде користуватися цією землею, і він буде платити мені за 10 років те, що я можу за один раз отримати, якщо я її продав. От такі приблизно зрозуміло норми в Європейському Союзі. І тут треба вибирати, чи здати в оренду, чи продати. Примусу не буде, якщо буде прийнятий закон, щоб продати негайно. Ви самі приймаєте рішення. Ось щодо прийняття рішення, пане Іване, я хотів би якраз до вас звернутися. З огляду на ті тези, що ви сказали на початку, так, що повинно бути вже, було б давно, ну і має створитися найближчим часом. Да. Чи цей процес можливо мав би відбуватися паралельно? Відкрився ринок землі? Ні, і, будь ласка, люди, ніхто ж забирати землю, силу місць не буде. Паралельно цього не можна робити, бо це почнеться кара Божа. Да ще під час війни, да хлинуть сюди гроші, оці всі агрохолдинги і так далі, вони ж користуються кредитами іноземними. У них є гроші, а у бідної людини нема грошей. Тому треба думати не тільки про того, хто тримає цей пай, а треба й думати про того, хто може купити цю землю. Тобто створити такі умови, щоб людина мала кредити, щоб вона могла купити цю землю, започаткувати фермерську діяльність, годувати своїх дітей і так далі. І так далі. Це перше. Друге. Ми повинні, врешті-решт, мінімальну річ були давним-давно зробити. Це ухвалити закон про обіг сільськогосподарських земель. Я ще раз кажу, що мораторій – це лише частинка. Мову треба вести про модель ринку. Про модель ринку. Те, що ми сьогодні бачимо, це намагання олігархів побудувати в Україні таку модель, яка не в інтересах народу, а тільки в інтересах невеликої купки людей. Це квазі-моделі. Не європейська модель їм треба. Я був автором законопроекту про ринок сільськогосподарських земель. Мені дали на доповідь цього запитання у Верховній Раді 2 хвилини. Тобто це питання, яке змінює все життя абсолютно в Україні, а мені фактично дали 2 хвилини, щоб я доповів, що є у тому законі. Тому не думайте, що олігархи хотіли цього чи хочуть зараз цивілізованого ринку. Вони хочуть нецивілізованого ринку, де можна красти в людей ці землі, де можна забирати за безцінь. Познайомтеся з тими законодавчими ініціативами по ринку, по обігу ринку землі, які є зараз у Верховній Раді. Чи це Мушака, наприклад, чи це Корнацький будує таку ідею заохочень таких вічною рентою тому, хто буде продавати свою землю. А цей Мушак говорить про те, що сільськогосподарські землі – це є таке звичайне собі майно. Сільськогосподарські землі – це особливий товар. Тому що сільськогосподарські землі виконують багато функцій. Як ресурсна база суспільства – як виробничий ресурс, будемо так казати, як ресурс, який породжує уклад сільський, а сільський уклад породжує культуру, традицію, звичай, породжує мову. А це ресурс, який забезпечує екологічну ситуацію у цьому самому у державі. І от якби вони дивилися на землю отак широко, як це дивляться, наприклад, у Європі, то тоді б таких абсурдних ідей не було. Але цей ж ресурс не виконує зараз свою функцію. Не виконує, тому що їм вигідно. Сьогодні, весь час не виконував. От про що нас запитував глядач. Фактично, сьогодні економіка в аграрному секторі будується не на приватній власності, а на оренді. Вони все спеціально робили для того, щоб покласти в основу виробничих відносин, і соціальних відносин, екологічних відносин, не приватну власність, а оренду. І в нас сьогодні ці всі біди породжені саме інститутом оренди без приватної власності. Ми ж виступаємо, я особисто виступаю за те, що має бути повноцінна приватна власність на землю, яка породить господаря, тобто фермера, і треба торгувати землею у таких ситуаціях, але вона породить фермера не із
500 тисячами гектарів землі, як зараз ми бачимо, а, наприклад, там 100-150. Мені ж люди, які займаються сільським господарством, я сам освіту маю відповідну, кажуть, що для того, щоб нормально прожити зараз, достатньо мати 100-200 гектарів на сім'ю. А їм треба 500 тисяч гектарів. Зрозуміло. Давайте говорити відверто. Треба змістити акценти. Треба сказати, що ми будемо проводити політику, яка базована на приватній власності на землю, а не на оренді. Треба сказати людям і нашим політикам, що кінчайте зараз дурити цей народ через мораторій, а давайте будувати таку модель ринку землі і таку реалізаційну структуру виробництва, яка справді породить в сільському господарстві 1,5-2 мільйони робочих місць. Вони цього робити не хочуть. Тому розмова навколо мораторію, без розмови навколо організаційної структури виробництва на первинному рівні виробника, що має бути? Фермер має бути, чи колгосп має бути, чи агрохолдинг має бути? Запитайте сьогодні от наших шановних гостей, хай вони вам скажуть, яким законом регулюється сьогодні діяльність агрохолдингів? Яким законом? Заразом і на це запитання, не запитання нема наших глядачів. Закону. Зараз спробуємо дати відповідь. Добрий вечір, слухаємо, ви в ефірі, прошу, будь ласка. Я в ефірі. Так, добрий вечір. Ми вас слухаємо, прошу. Дивлюся про мораторій землі на землю. Дивилися ми і були свідками того, як приватизувалися наші підприємства, тому що я працювала на комплексі. Нам обіцяли, розвалили Україну, приватну власність. Приватну власність віддали всі ці підприємства. Замість того, щоб організовувати, створювати сільськогосподарські підприємства, визроджувати населені село, вертати додому людей, які поїхали за границю і працюють по 13, по 14, 16 годин, заберіться землю, мораторій скасуйте, продайте землю своїм, чи за границю, чи кому хоч. Де в нас Україна? Почули. Тут більше, я так зрозумів, не запитання, тут більше висловлення власної точки зору. Тут досвід. Тут людина говорить про те, що треба враховувати досвід, що була приватизація крупних підприємств, до чого вона довела, що ми сьогодні деіндустріалізована країна. Чому? А тому, що ми не готувалися до цих структурних реформ. Ми просто сказали, от іде приватизація, от у вас є паї, хай купляє, хто там хоче ці паї і так далі. Тому я виступаю за правовий режим такий обігу земель, який буде породжувати фермера, який буде породжувати екологію хорошу, який буде породжувати соціальні умови, буде зберігати село. От про такий режим треба сьогодні говорити, а не говорити просто мораторії сюди чи туди. Тобто всі чудово розуміють, про що йде мова. Тому це все обмани сьогодні йдуть. І що відбудеться в Верховній Раді? Я думаю, що проголосують у четвер за продовження мораторія, але я ще раз кажу, щоб зараз не зробили депутати, воно буде поганою річчю. Тому що треба готуватися до таких реформ, а вони не хочуть готуватися. Але є частина народних депутатів, які пов'язані із агрохолдингами, з цими крупними підприємцями, і вони зараз навіюють і депутатам, і політикам, і нашим громадянам, що не важливо, як ми проголосуємо сьогодні, чи продовжимо ми його з 1 січня, чи не продовжимо, бо там є умова, що мораторій припиняє дію, коли буде тільки закон про обіг землі. А закону немає про обіг землі, значить мораторій не діє. Але є пункт 15 і пункт 14 в перехідних положеннях. В 14 пункті якраз сказано про закон про обіг сільськогосподарських земель, а в 15 пункті є конкретна дата. І плюс ті законопроекти, про які от говорив пан Олексій, і ми будемо бачити, яка каша може утворитися. Тому я хочу, щоб наші політики врешті-решт зрозуміли, що треба готуватися до таких речей і швидко готуватися, тому що присутність мораторію – це велика біда. А не підготовка до цього саме, до утвердження фермерського типу господарювання – це ще більша біда. От я хочу запитати і наших експертів, і нашого народного депутата. У Верховній Раді лежить уже дуже довго законопроект про те, щоб обернути землі, які були надані фермерам у користування,
у приватну власність. Мова йде про кілька сотень тисяч гектарів землі. Чогось наші шановні плаксуни за долю українських селян не хочуть приймати цього рішення. Уже були і мітинги, і перекривали дорогу, і все. Тому що влада обдурила людей. Вона сказала, ви берете сьогодні землю у користування. Це було в 91-му році. І через 6 років вона переходить вам у приватну власність, бо ви ведете фермерське господарство. Але тільки підійшло час віддавати цю землю у приватну власність, як законодавець скасував цю норму і фактично обдурив громадян. І от ця земля у них є у користуванні, вона не переходить просто так до сина чи там до доньки, яка веде фермерське господарство. Кажуть, іди на аукціон, от іди там це саме, змагайся сьогодні із олігархами, які беруть кошти сьогодні за кордоном. Зрозуміло, пане Іване. Тому давайте відверто говорити, що нам треба знову ж таки, ще один приклад. У Верховній Раді є, завершую, у Верховній Раді є законопроект зміни до Конституції, де якраз і сказано про те, що в Україні має бути в основі аграрного устрою на рівні базового виробника головною одиницею має бути фермер. Вони проголосували зараз, направили на цих самі, на висновок до Конституційного суду. Їм треба тепер проголосувати буде от зараз про це саме, про у першому читанні, а потім у другому. Хай проголосують у першому читанні, не буде цього результату. Почули, на зв'язку Львівщина, даруйте. Добрий вечір, будь ласка, слухаємо вас, ви в ефірі. Добрий вечір. Запитуйте. Мене звати Михайло, я з міста Миколаїв, Львівщина, власне, земельного управління. От багато політиканів говорять, що не можна продавати землі, бо людей закупівки за безцінь забруднює. Розумієте? От. А я такої думки, що я за копійки свою землю не продам. Я зараз на кошти і продав за відповідну суму. От іще до мене є ще неповажання, а навіть сказати такі, щоб державні органи провели референдум щодо продажу землі. Але в цьому референдумі повинні брати участь тільки безпосередньо власники земельних паїв. Дякую. Почули. Почули, дякую. Мар'яна, будь ласка. Абсолютно правильно. Ви почули, по суті, дзвінок від двох людей. Спочатку від людини, яка, припускає, живе в місті, і друга людина – власник землі. Що думає людина з міста? Що земля – це державна власність, це наше все. Неправда. Забудьте про те, що в нас є сільськогосподарська земля в державній власності. Її вже зовсім мало лишилось. Вона є в приватній власності людей, такої як людини, як щойно подзвонили. І вона вам ставить логічне питання. Слухайте, воно моє, ви мені кажете ні. А яке ви до цього маєте відношення? Ви не маєте до цього ніякого відношення. І ви знаєте, аргументи всіх прихильників мораторію розбиваються, знаєте, швидко коли? Коли, наприклад, ця людина дійсно увічає. І дуже було б добре їх сюди запрошувати і сказати, от, попробували би ви в очі людині, якій дійсно потрібно гроші, розказати про екологію, про фермерський устрій і так далі. У відповідь на її просте питання. А чого я не можу зараз це продати за нормальні гроші? Ну ви розумієте, що ви кажете чи ні? Людина має, є. О, людина має хату. І вона теж хвора. Ну вони ж ніколи ж у людини не прийде така думка, щоб продати хату, бо їй треба зараз, от я кажу, свої фінансові... Почекайте, фінансові... Так, тому то суть. Почекайте, земля, почекайте. Ви кажете, почекайте. Землю продати не земля, можна, я а ще, хату можна. Ви повинні зрозуміти, земля – це особливий товар. І тому має бути правовий режим руху цього товару. Ну ви ж не хочете створювати правовий режим руху цього товару, такий, щоб капіталізував сільське господарство, про яке говорив пан депутат. Бо можна ж по-різному капіталізувати. Можна зробити таку модель ринку землі, де гроші будуть зосереджені у 5 агрохолдингах. А можна зробити капіталізацію ринку землі із набагато більшими обсягами, коли він буде капіталізуватися, сільське господарство, через 1,5-2 мільйони фермерів. У вас є у власності земельна ділянка? Є, звісно. Давайте на неї накладу мораторій. Почекайте. Давайте накладемо на вашу конкретну земельну ділянку. Ми ж не проти. Ні, ви або не чули мене цю годину, або то я вам поясню ще раз. Я проти того, щоб у нас не було ринку землі. Я проти того. Але я кажу, не дуріть людей, а підготуйтесь до ринку землі. І ви, як представник крупного агрохолдингу чи якоїсь іншої структури, яка опікується цими речами, ви все робили для того, щоб цього ринку землі вчасно не було. Я, наприклад, є член правління Асоціації фермерів України. І фермери України завжди виступали за ринок землі.
Але коли їх позбавили всіх можливостей, коли агрохолдинги підвели виробничу структуру під свої потреби, коли їх позбавили, я ж кажу, зараз за ПДВ і так далі, ні один фермер вам не скаже, що треба продавати землю. Пане Іване. Тому давайте не дурити людей, не заводьте спочатку людей у бідність, а потім не лід крокодилячі сльози. Тому що ви загнали людей в селі через оренду, через агрохолдинги, у бідність, а тепер кажуть, рятуйтеся, хлопці, продавайте свою землю, продавайте свої хати. Змініть політику. Пане Іване, на користь селянина, а не на користь олігарха. От чого я вимагаю. Будь ласка. Агрохолдинги і є результат мораторію, тому що землю можна орендувати дешево і робити це в необмежених кількостях. І я вас запевняю, що саме агрохолдинги є найбільшими прихильниками мораторію. Чому? Тому що землю тоді не можна продати. Що відбувається? Можна стільки здати в оренду. Це означає, що ціна оренда маленька. І так от відбувається завжди. Я вам гарантую, майже ні один аграрний бізнес не є прихильником скасування мораторію. І ніколи не буде. І як ви вже бачите, аргументи по скасуванню мораторію закінчуються дуже швидко, коли пропонують накласти мораторії на конкретну земельну ділянку, що має прихильник мораторії. Зрозуміло. Тому що, розумієте, землю нас можна торгувати можна любою. Можна продавати землю, якщо не інвентаризована земля. Розкажіть мені, можна продавати чи ні? Звичайно, що можна. Три крапки поставимо, тому що зараз маємо перерватися на рекламну паузу. Будемо продовжувати. Лічені хвилини знову як з вами. Як це можна? Як коли не інвентаризована земля? Ну що ж, ми будемо продовжувати. Власне, і дискусія тривала, допоки була реклама. Пане Леоніде, ми з вами слухали цю дискусію, і варто і погодитися з тезами, про які говорить пан Іван. Вони стратегічні, вони надважливі, і вони мають повністю обґрунтування. Ось пан Мар'ян наполягав на тому, що це є власність, так? І що людина вправі продавати, будь-що робити, так? Ось які були дзвінки, люди казали, а що ж, я хочу продати, не можу. І ті думки мають місце. Але, знову ж таки, все зводиться до ось цієї законодавчої бази основи, щоб будь-який там політик не зміг потім спекулювати, що ось землі заберуть, або вас надурять з вартістю землі. Все одно ми приходимо до створення оптимальної законодавчої бази. Зараз є у Верховній Раді і, можливо, окремі депутати, або ж окремі ідейні групи, умовно кажучи, назвемо так, щоб підготувати належну базу, яка б задовольнила б вимоги і прихильників ідей пана Івана і, зокрема, пана Мар'яна. Прошу, будь ласка. Ну, по-перше, от та дискусія така палка, яка частково була в ефірі, і погано, що не бачили глядачі, як Іван з Мар'яном дискутували тут, коли була перерва, свідчить про те, що це не таке просте питання. Але треба не говорити зараз емоційно і один, і другий, до речі, з них за те, щоб функціонував ринок землі. Але ви бачите, скільки емоцій, скільки неузгоджених позицій. Треба просто сісти усім і прописати ті норми, які, як я сказав вже кілька разів, будуть підтримувати переважна більшість фахівців. І ці норми чітко повинні визначати. Перше, максимальну площу земельної ділянки, яку можна купити. Угу. Можуть юридичні і фізичні особи чи ні. Іноземці можуть чи не можуть. Взагалі, я зараз рідко, коли почуєш від когось, що іноземці можуть. 99% – ні, мінімум 10 років. Це досвід Європейського Союзу, в деяких країнах Європейського Союзу. І зараз не можна іноземцю купувати землю, хоча пройшли вже десятки років. І в інших країнах теж дуже жорсткі обмеження. Це ми повинні прописати в проєкті закону. Далі дуже складне питання. Ну, прописати ще, хто пріоритет має. Тому що там складна така норма, нібито просто, що досвід Європи каже, тільки місцевий, що в місцевості в цій знаходиться житель, який займається сільськогосподарським виробництвом, фермер, має пріоритет. Але в Конституції в нашій записано, що якщо Мар'ян є власником землі, то ніхто не може обмежити його право продати цю землю, наприклад, Іван. А Іван живе в якій області? Звідки ти родом? Я в Житомирській області. А Мар'ян? Львова. О, зі Львова. І от вийде так, що не місцевому він буде продавати, а Івану, тому що він йому сподобався сьогодні в телеефірі. І ніхто не може його обмежити конституційне право. Тому таких дуже багато дрібниць, які треба врахувати, прописати і знайти ту переважну більшість, яка це підтримує, і починати рухатись. Дуже важливо. От багато Іван акцентував увагу на те, що дрібне, середнє чи агрохолдинг.
У нас, до речі, ніде не прописано в законах саме оці три категорії. От зараз підготовлений проєкт, і він перше тільки читання пройде про сільськогосподарське виробництво, який прописує усе те, що має відношення до цієї галузі. Чіткі формулювання на законодавчому рівні, і тому що немає чіткості формулювань, виникають потім колізії не тільки, коли ми говоримо про ринок землі. Так от, зараз ми наполягли на тому, щоб обов'язково в цьому законі були прописані, що таке мале фермерське господарство, що таке середнє, що таке агрохолдинг. Тому що якщо в нас чітко в законах буде прописано, що це за суб'єкти, то відповідно до цього можна формувати політику державну політику підтримки або дотацій. Не може отримувати агрохолдинг, а в нас в останні роки особливо відбувається так, що всі підтримки, всі дотації отримують агрохолдинги, а те сімейне маленьке фермерське господарство не може це виконати, те, що дає їм право отримати ці дотації. Тому треба це зробити, а це вже не закон про ринок землі, і це дуже важливо. Тепер яка перспектива з огляду на те, що от в мене досвід? Я не думаю, що хтось в нашій країні, навіть скільки я поїздив по світу, повиступав на з'їздах фермерів і на території Північної і Південної Америки, і в Європейському Союзі, і в Німеччині, і в Франції, і в Італії, і в Індокитаї, і в Кореї. Я був, виступав скрізь перед фермерами. Я ходив і бачив, як вони працюють, чим вони живуть. І от у всьому світі тренд сьогодні. По-перше, Європа дуже боїться нас, вона закрита квотами, тому що вони кажуть, ми не можемо сімейним маленьким господарством конкурувати з вашим індустріальним. Ми 40% бюджету віддаємо на дотації фермера. Уявіть собі, щоб ми сьогодні віддавали 40% бюджету. Уявіть просто, на хвилину. А ми не даємо великим. Ми б стали банкрутом би. Ми, ми не маємо додаткові доходи для 1% виділили, і навіть ці не змогли освоїти. Порівняно з Європейським Союзом, більше як 100 разів різниця в нас, що ми дотуємо і що вони. І от було 3 тижні тому у Хілтоні в Києві була конференція міжнародна. З країн Євросоюзу були представники практично усіх країн. Це була асоціація власників землі. Я просто боявся після цього виступу, за мною бігло десь мінімум 10 осіб і кричали, зупиніться, дайте нам досвід, як можна це малесеньке селянське, де пів гектара, півтора, п'ять, об'єднати, щоб хоча б поле було гектарів 20. Тому що без цього ми не бачимо перспективи. Це перше. Друге, коли я спілкуюсь особисто із фермерами в Європейському Союзі, найбільше, що їх хвилює і бояться – ми боїмося, якщо діти наші поступають до університету, вони не хочуть повертатись сюди і займатися тим, що ми. 92% фермерів в Європі не мають вищої освіти. Тому зараз світовий тренд все-таки до індустріалізації. В цьому випадку найголовніше завдання – обмежити монополії на рівні громади, на рівні району, на рівні області, на рівні держави. Якщо брати досвід Сполучених Штатів Америки, у них зараз такого стрімкого зростання от концентрації землі, ви зайдіть на будь-який сайт, подивіться, що відбулося за останні 5 років, як укрупнились у них сільгосппідприємства. Але там дуже чіткі обмеження. От те, що пройшло на рівні наших дискусій із профільними асоціаціями, у нас повинні бути такі обмеження. Максимально на рівні громади 20% концентрації. Чи в руках фермера, чи середнього, чи великого агрохолдингу. На рівні району не більше 30%, на рівні області максимум 5%, на рівні держави максимум 1%. Зрозуміло. І інші речі конкретні, вони чітко, це дискусійне питання, але з часом, це, щоб запам'ятайте те, що я вам скажу. Якщо ми зараз приймемо таке рішення, розтягнути по домівках фрезерні станки, токарні із моторсічі і починати виробляти, створити робочі місця. Ми дійсно, там 25 тисяч працює на моторсічі. В такий спосіб ми могли б мінімум 200 тисяч людей забезпечити роботою. По хатах роздати станки і забезпечити локальне таке виробництво елементів, потім зборку, щоб зробити цей гелікоптер. Заборонити літаки і потяги і пересісти на гужові ці возики, в якими коні можуть нас перевозити з Києва в Париж, наприклад. Будемо їхати 2 місяці, але зато в нас будуть мільйони робочих місць. Це вже шлях. Цей ми не можемо пройти. Леонід Петрович, куди ми доїхали зараз? І з тим, що ви зараз так дуже хитро пропагуєте, дуже хитро, куди ми доїхали? Що сьогодні робочих місць у селі немає, раз. Що сьогодні йде вимирання села, два.
що сьогодні родючість ґрунтів падає 3. Сьогодні цілісність і повноструктурність сільського господарства зведено в рільництві до 3-4 культур. Тому Європа боїться нас не через те, що ми виробляємо так багато продукції, і вони конкуренцію не витратять. Через те, що ми ведемо ненормальне, неповноцінне, неєвропейське розуміння сільського господарства. Ми концентруємо свої ресурси на 2-3 ресурсах, які не дає можливості ні природі витворюватися, ні людям жити. Де поділося наше плодочівництво? Де поділося наше сьогодні тваринництво? Тому не захищайте того, чого немає в Європі. Якщо ми хочемо сьогодні йти в Європу, то ми маємо визнати, що в Європі базовим виробником на первинному рівні є сімейна ферма. І вони сьогодні годують, кожен фермер себе годує, ще й 12 чоловік годує поза своєю цією. Отака ефективність сьогодні у Європі. Тепер ви кажете, Європа... Давайте послухаємо глядача. Останні речі. Має великі дотації. Де ми візьмемо ці дотації? Порахуйте, скільки ми вливаємо зараз, до 10 мільярдів на 18 рік ми вливали у сільське господарство. В основному це у крупне виробництво, про ті, про які ви говорили. Плюс оті всі преференції, плюс дуже низька ціна, яку фактично не платять за землю, плюс третина землі, мабуть, у чорному ринку, які взагалі нічого не платиться. Тому наші олігархи мають таку підтримку, що йти в Європі і не снилося. Тому якщо ми хочемо в Європу, якщо ми хочемо відродити село, якщо ми хочемо сьогодні, щоб був багатий селянин, щоб у нас пульсувало це джерело української культури, української мови, то йдімо на сімейного фермера. Не того, що ви кажете, на коні їздити, а сучасного фермера із сучасною технікою, із інноваційними технологіями, із хорошими дорадчими службами, із наукою хорошою. І в нас все буде нормально. А то ви починаєте оперувати на одній стороні от агрохолдинги і обурюєтеся, що в нас агрохолдинги сьогодні не регулюється законодавством. А скільки я от сам безпосередньо давав і пропозиції, і казав, що давайте закон про аграрний устрій, в якому ми випишемо якраз правові підстави функціонування всіх цих господарств, от фермерства аж до агрохолдингу. Ну не приймає же олігархат наш у Верховній Раді і не прийме ніколи його, тому що але це взагалі не шлях. Шлях, пане Іване, давайте все-таки послухаємо глядача. Довго чекає людина, з Одещини не дзвінок, і сподіваюся, ще на зв'язку. Добрий вечір, будь ласка, говоріть. Ви в ефірі, звертаюся до вас, шановний глядач або глядачко. Так, я слухаю. Глядач. Цього, да. Прошу, дякую, що дочекалися, будь ласка. Так. Так, ваше запитання, слухаємо. Слухаємо так, вас. Я слухаю цього, да. Я хочу, да, я поддерживаю этого зайца, и хочу спросить там, господина президента и господина там, и Гройсмана, там, это, какое право они имеют лишать нас право продажи земли. Это я говорю там, это, владельцами земли, то есть это вот полевой земли, там, это, которая не мне сейчас лечиться нужно, там, это, вот, а я не имею права, имею крохотность там, это, то есть земли, не имею права там, продать землю, чтобы себя немножко подлечить. Там, это, какое они имеют право лишать мне этой возможности, там, чтобы я продал, чтобы я немножко поправил свое здоровье. Не немножко, а чтобы я вылечил там это вот. И другое там. Почему Порошенко, наш глава государства, там, находится, да, он в шестерке последних, там, которого 100 тысяч гектар земли, а в шестерке был самых могучих, там это вот, 6 тысяч гектар земли, там, это шестерка наших таких больших. Почули. Ми почули ваші думки, почули ваші позиції. Ну, навряд чи тут адресувати це потрібно президенту і прем'єр-міністру. Пане Мар'яне, ну, ось до вас і заразом такі тези нашого глядача, тому що вони теж в контексті ж і певною мірою ваших думок. Будь ласка. Цілком справедливо. Людина каже, це моє, яке ви маєте право. Я щось вас щось вам забороняю робити чи що. Це моє, я це відпрацював. Все, дискусії на цьому мають бути, до речі, закінчені. Я вам, до речі, більше зверну увагу. Задумайте ще на секундочку наступне. Що в нас під мораторій попадає тільки половина території України. Та земля, що біля сіл, де ми щось вирощуємо. Землю під Кончазаспою, будь ласка, сотні тисяч доларів можете купити, продати. А що земля біля річки Дніпро, під Святою Софією, там, під цими чудовими схилами, це не національне багатство? Нею можна вільно купувати, торгувати, олігархи це роблять вільно. Земля під будівництво. Та, будь ласка, купив, продав. Землю собі будинок збудувати можна. А що, на них не поширюється проблема інвентаризації землі, наповнення кадастру?
Так давайте будемо тоді послідовними. Якщо наповнення кадастру, інвентаризація земель настільки послідовна, давайте мораторій на всі землі Конча-Заспа, на будь-які землі будівництва. На всі треба? На всі до квадратного сантиметра треба? І зупиниться вся економіка зразу. Як це від нас зупиниться? Дивіться, я вам скажу ще так. В Україні, особливо після того, як розвалився соціалістичний блок, в світі лишилось три країни, де не можна вільно купувати і торгувати землею. Північна Корея, Куба, Україна. В Молдові можна, в Білорусі можна, всюди можна. Польщі можна, давно скасували мораторій. Ми або самі розумні люди на світі, або самі дурні. Дивлячись на те, як живе Куба і Північна Корея, швидше друге з питанням цього мораторію. Пане Мар'ян, ніхто не виступає проти ринку землі. Ніхто не виступає проти того, що продати свою ділянку. Ні, ти подивіться, як мудро відчув цей глядач. Він сказав, що він підтримує мене, бо я виступаю справді за приватну власність і за ту організацію сільськогосподарського виробництва, яка передбачає ринок землі, але цивілізований ринок землі. Тобто ринок землі, який не дозволяє сконцентрувати 70% території в руках невеликої купки людей. А це питання і безпеки. Бо якщо ця територія, а сільськогосподарські землі займають 70% території України, якщо на цих землях знаходиться велика кількість фермерів, вони доглядають за цією землею, вони є сторожевими цієї землі, і вони ніякого ворога нічого не пропустять. Тому я виступаю за нормальне сільське господарство, яке базується на праві приватної власності у європейському розумінні, тобто яке базується на цивілізованому ринку землі. Тепер ви кажете знову, другий раз чи третій за вечір, ви порівнюєте сільськогосподарські землі із землями інших категорій. Ви порівнюєте, по суті, її із майном. Ці речі не можна порівнювати. Це абсолютно різні речі. І кажете, як я не можу? Так ви маєте, наприклад, рушницю у своїй власності. То давайте стріляйте по людях. А ні, закон каже, що рушниця – це особливо там небезпечний якийсь об'єкт, і ми маємо його регулювати по-особливому. Так само, наприклад, беремо безпеку продукції. Так само є законодавство, яке каже, а не можна продавати сьогодні продукцію з простроченим терміном. Так само сільськогосподарські землі відрізняються від майна тим, що це Божий дар, що на нього не нараховується амортизація. Бо якщо у вас машина є, нараховується амортизація, можна купити нову машину. Але якщо ви вгробите землю, а ми гробимо зараз її землю неповноструктурністю своєю, якщо ви цю землю сконцентруєте у руках невеликої кількості людей, а ще краще транснаціональних компаній, і женете українців із цієї землі, то про що ми говоримо? Тобто ви маєте зрозуміти, що сільськогосподарські землі – це особливий товар, який регулюється особливо, де є інтереси, враховуються і приватника, і де є інтереси фермера, який використовує цю землю на правах навіть оренди. Я вже не кажу приватної власності. Коли вас зійде... Підсумовуючи, ваша особиста земельна ділянка – це не особливе, земля в Конча-Заспі не особливе, можна торгувати, а бабуся не може. Я ще раз вам кажу, треба розуміти, що це ресурсно-територіальна база нації. І завжди ви подивіться історію Польщі, якщо вже її торкнулися. Пане Іване, даруйте. Я перепрошую, у нас просто залишається не так багато часу. Ви згадали про підсумки, якраз підіб'ємо підсумок нашої розмови. Пане Леоніде, розпочнемо з вас. Буквально по хвилині-дві, будь ласка. Питання, знову ж таки, надзвичайно важливе. Воно не відкладне для того, щоб його розглядати в парламенті. Але воно не просте. От на прикладі нашої сьогодні дискусії ми бачимо, що рішення приймати не просто, але потрібно. Я думаю, що ми його маємо прийняти. Мар'яна, будь ласка. Маленький прогноз. Я думаю, що у 2019 році мораторій почне сипатись так чи інакше, тому що є рішення Європейського суду з прав людини, яке чітко каже, що українці будуть мати право на компенсацію від держави, тобто від нас з вами насправді, якщо не скасувати мораторій. Я думаю, що ви побачите хвилю рішень судів наступного року, які будуть примусово заставляти нотаріусів, реєстраційну службу таки заключати договори купівлі-продажу земель. Ну, але ж, власне, ви ж погоджуєтеся з тими думками, пане Іване. Тут немає нічого поганого в тому, що за основу має бути фермер, і фермерське господарство, і підтримка. Я ні з чим цим не погоджуюсь, тому що я не розумію, хто такий фермер. Я прийшов обробляти землю, я приїхав з міста, я обробляю землю. Чим я не фермер? Я ніколи не розумів цього додаткового поняття. От ви приходите і будете жити на тій землі, і будете працювати на ній. Але коли ви живете в Києві і тримаєте у руках
500 чи 700 тисяч гектарів землі або мільйон землі, ви ніколи там не буваєте, в упор не бачите того селянина, не знаєте, що таке корова, з якої сторони підходити до цієї корови, то вибачте, ви не фермер. Ви не фермер. Фермер – це той, хто живе на цій землі, хто працює на цій землі. Ну, не обов'язково саме на цьому клапті. Це те, що я сказав. Якщо я приїхав в село і обробляю землю, чим я не фермер? Ви фермер. Так приїдьте в це село. Але в нас є зв'язку з тим, що ви розуміли. Ні, почекайте. Куча схем. Вже сьогодні луна. Пане Іване, давайте завершуйте. І дають їм безплатно землю. Одним словом. Сьогодні був історичний день в тому плані, що була перша в історії акція під парламентом за скасування мораторію. До речі, прихильники мораторію не прийшли. І я надію, що колись мораторій все-таки піде в небуття. Зрозуміло. Пане Іване, будь ласка, вам слово. Я хочу, щоб пішов мораторій у небуття, але щоб до цього підготувалися. І я б навіть пропонував би судити всіх тих політиків, всю ту владу, яка стримує сьогодні підготовку до запровадження фермерського устрою в Україні. А отже, запровадження такої системи виробництва, яка буде базуватися на приватній власності на землю і навіть із купівлею і з продажем. Тому свідома діяльність на непідготовку цього акту – це є злочин перед державою. І не треба дурити людей. Підготуємося і вводьмо. Ми вже могли це зробити ще в 90-ті роки, але тоді ділили промисловість, зрозуміли, наскільки це важливий ресурс, сільське господарство, можна поживитися, і оці олігархи почали блокувати ринок землі і розвиток фермерства уже наприкінці 90-х років. І от від тих пір... 20 секунд у нас, будь ласка. Так. Тому я за те, щоб внести зміни у законодавство, у Конституцію і визначити, що основною виробничою структурою на первинному рівні виробництва є сімейна ферма. І тоді буде все нормально. Без цього це все здирство, це знищення української нації. Панове, дякую за участь у програмі. Пане Леоніде, пане Мар'яне, пане Іване, дуже дякую, що знайшли час. Нашим глядачам нагадаю, що Леонід Козаченко, народний депутат України, Іван Заєць, народний депутат України минулих скликань, та Мар'ян Заблоцький, заступник голови Української аграрної асоціації, були гостями програми «Київ Лайф». Ми прощаємося з вами на день. Завтра програми не буде, але вже повернемося у четвер, тож не пропустіть. Будемо говорити про таке. З початку нового року в столичні комунальні дитячі садки безкоштовно ходитимуть лише кияни. Діти з навколишніх сіл і містечок теж матимуть право відвідувати їх, однак за гроші. Чому і скільки це буде коштувати, дізнаємося в першій частині нашої програми. А от борги українців у наступному році можуть подвоїтись. Особливо це стосується комунальних послуг. В новому законі, який набуде чинності у травні 2019 року, за кожен день прострочених платежів передбачено пеню. А ще введуть абонплату. На що саме? Про всі деталі в другій частині «Київ Лайв». Ну що ж, про все це вже в четвер, а ще сьогодні о 22:30 будемо підбивати інформаційний підсумок дня, що минає, тож всіх запрошую доєднатися до спілкування. До зустрічі!